А це вже нам шумиш. Лікар розглядає свій новий УЗД-апарат, який щойно доставили у його кабінет. І вже за кілька хвилин перша практика. Таке обладнання заклад отримав за сприяння народного депутата Сергія Кузьміних від польської фундації «Ермет». Чудовий приклад співпраці нашої керівнику лікарні, керівників поліклініки і закордонних благодійних організацій для отримання вкрай необхідне обладнання для нашої Житомирської області. Лікар каже, раніше вже доводилось працювати на такому апараті і знає його переваги. Щоденно в поліклініці проводять близько 20 УЗД-обстежень різних частин організму. І додаткове обладнання їм точно стане в нагоді. Органи брюшної полості, почек, щитовідна железа, молочні желези, м'які ткані, лімфатичні вузли. Апарат наш повністю загружен, і якщо будуть ще дополнительно якісь можливості, то будемо і далі обслідувати. У самому медичному закладі кажуть, будь-яка техніка має властивість виходити з ладу. Тому постійне оновлення обладнання вкрай важливе для лікарні. Адже це і можливість надавати послуги, і зручність для пацієнта. Благодійна допомога – це дуже важлива річ. І в даній ситуації, і для медицини, в тому числі для нашого закладу, це теж вагомий внесок для того, щоб надавати якісну допомогу і можливість надання допомоги. Це є важливий елемент. Відновлення чи поновлення парку обладнання для закладу. Окрім обладнання, благодійники передали до лікувального закладу і необхідні медичні засоби. Передача УЗД-апарату стала можливою завдяки співпраці з польською неурядовою компанією. І це є початком великого проєкту допомоги обладнанням медичним закладам нашої області.